доєднаємо до нашої розмови Володимира Огриська, він екс-міністр закордонних справ України 2007-2009. Володимир Станіславович, добрий день, зі святом, ми вас принагідно вітаємо. Да, навзаєм вітаю вас, пані Марино, доброго здоров'я. Ми говоримо, власне, про низку тих приїздів, про таку цілу серію візитів до України. Зокрема, нині Ентоні Блінкен буде в нашій державі перебувати, зустрінеться з українським президентом. От як ви бачите, зрозуміло, що достеменно не знатимемо ми, про що буде йти мова, але з якими пропозиціями мала би вийти, очевидно, українська влада сьогодні до Блінкена? Можливо, щось нове маємо запропонувати в частині перемовних форматів? Ну, пані Марино, ви знаєте, відносно форматів я є великим скептиком. Я вже неодноразово і в вашій студії про це говорив. Питання не в форматах. Формати можуть бути будь-якими, але якщо на ці формати з'їжджаються сторони, які не хочуть домовлятися, то повірте, жодний формат не спрацює. Ну, ми ж маємо безліч доказів цієї банальної істини. Ну, візьміть останні перемовини в Женеві, в Брюсселі, в Відні. Ну, міста різні, формати різні, результат дорівнює нулю, правда? Ну, а чому ми можемо думати, що якщо ми зараз запропонуємо якийсь 25-й чи 155-й варіант формату, то він стане позитивним? Ні, це форма. Від слова формат – це і форма, а нам треба зміст. Зміст залишається одним і тим самим. Російська Федерація вперто не хоче повертатися до того, що називається нормальні міждержавні відносини. Вона думає, що шантажем вона зможе змусити і Україну, і Захід стати на коліна. Ну, слава Богу, ви знаєте, я тепер ходжу по всіх церквах і ставлю свічки, бо розумію, що Захід нарешті почав, ну, щонайменше бачити, з ким він має справу. Ще не всі побачили, ще не всі точно побачили, але хоч процес почався. І це мене надихає, тому що це означає, що колективний Захід і Україна таки поставлять Росію на коліна. Не вона їх, а ми її. Тому що за нами, власне, порядок, закон, правда. І тому, я думаю, що щоб сьогодні в деталях не обговорювали, головна теза, мені здається, має бути одною. Ми повинні спільно змусити Російську Федерацію повернутися до норми. Або ж тоді Російська Федерація отримає від нас спільний подарунок. Якраз в прорубі, розумієте? Тобто, щоб відразу сколихнулася, прийшла до тями, і, можливо, після цього щось відбудеться. От ви зараз показуєте пані Бербок на екрані, яка була там в Москві день тому назад. З чим вона приїхала? Вона приїхала з хорошими намірами. Спробувати умовити Лаврова приєднатися до нормандського формату і привести зустріч. З чим вона поїхала? Вона поїхала з образою, тому що російська влада її, вибачте на слові, послала лісом. І так буде в будь-якому форматі, тому що Росії не хочеться того, що хочемо ми. Їй не хочеться порядку, їй хочеться хаосу. Тому відповідна реакція наша повинна бути жорсткою на цей хаос. От тоді ми матимемо результат, більше нічого. Під час останніх зустрічей російських чиновників у Женеві із представниками НАТО, от ми тоді говорили про те, що про Мінськ не обмовилися майже, нічого не говорили про мінські угоди, та, і про те, що Україна би мала їх виконувати, попри те, що ми тут розуміємо, що це червоні лінії. Зараз експерти говорять про те, що у цій великій грі Штати-Росія, от Україну тихо, втиху, але можуть змушувати виконувати, принаймні, політичну частину мінських угод. Які маркери, за чим ми маємо зараз стежити, щоб зрозуміти, що це так або не так? Ну, пані Марино, я думаю, що головний маркер в нашій позиції. Ми не повинні бути гарним хлопчиком для тієї чи іншої столиці чи столиці. Ну, які можуть бути виконання мінських угод, якщо 500 тисяч українських громадян отримали паспорти? За якими законами треба провести вибори? От перше просте питання. Навіть без відносно всіх інших приведення російських озброєнь, проведення російських військ і так далі. Ну, от уявімо собі, що цього всього нема вже. Закінчилося. Хоча це ніхто не вірить, цього не буде.
щонайменше найближчим часом. Як можна провести вибори, коли на території окупованої частини Донбасу є 500 тисяч іноземних громадян? Вони українські громадяни, чи вони російські громадяни, чи вони українсько-російські громадяни? Які чому? Партії будуть мати немає? Доступ до виборчого процесу, власне? Питань багато, я розумію. Як може ОБСЄ прийняти такі форми проведення виборів? Ну, тоді воно повинно саморозпуститися. Тому БДІПЛ тоді скаже, що, вибачте, ми не можемо виконувати свої функції, ми просто припиняємо свою діяльність. Ну, тому що це неможливо, Ну, але з іншого боку, Денис Владиславович, це ж єдиний фактично юридично підписаний Україною документ по питанню Донбасу. Ну, єдиний же. Пані Марино, є таке поняття, як право міжнародних договорів. Так от, юридично зобов'язуючим для країни є той міжнародний договір, який пройшов відповідну імплементацію в національне законодавство. Тобто він має бути розглянутий і схвалений парламент. Якщо цього не відбулося, всі ці посилання Москви на якусь там резолюцію Ради безпеки ООН, яка мала дуже короткий термін дії і яка не є обов'язковою для виконання, це все для тих, хто нічого в цьому не розуміє. До тих пір, поки український парламент не ратифікує ці угоди, вони для нас абсолютно не є чинними. Це треба раз і назавжди так само зрозуміти і пояснювати нашим шановним громадянам, бо вони теж дуже часто на оці московські гачки чіпляються і там висять. Тобто це політична домовленість, це добра воля, але це не зобов'язання. Тому давайте тут так само будемо абсолютно чіткими і ясними. Я буквально ще одне питання буду вас відпускати. Є сьогодні заява від турецького президента Реджепа Ердогана про те, що він з візитом планує навідатися в Україну. Вчора і раніше лунали також з його вуст заяви про те, що він пропонує Турцію як перемовний майданчик, запрошує Зеленського і Путіна обговорити українське питання безпосередньо на його територію. Він хоче стати таким перемовником. Чи варто нам бути категоричними і цю ідею відкидати, враховуючи, що ми розуміємо мотиви Ердогана, ну і плюс його можливі в майбутньому претензії десь і по Криму? Пані Марино, ну, власне, відповідь на пропозицію Зеленського відносно там тристоронньої зустрічі Україна, Росія, США ми вже отримали. Так. Росія чітко сказала, що вона не збирається. Ну, по-друге, а чому тоді раптом варіант Росія, Україна і Туреччина спрацює? Ну, ми знову-таки повинні говорити про те, що не міняється позиція Російської Федерації. Тому я думаю, що ви знаєте, найкращим посередником в українсько-російській війні будуть пекельні санкції. От якщо Захід їх спроможеться застосувати, оце і буде дуже великим стимулятором зміни позиції Кремля. Це інше, це бубни з танцями, танці з бубнами. Розумієте, тобто це все, на жаль, не дієве, і ми будемо з вами довго обговорювати, але віз стоятиме на тому самому місці. На жаль. Дякую дуже вам, що ви доєдналися до нас і свій так, час вам. Нам присвятили. Володимир Огриско, екс-міністр закордонних справ України 2007-2009 років, до нашої розмови доєднувався.